Мої вітання. Ви дивитесь телеканал АТВ. І сьогодні гість нашої студії – ректор Сумського національного аграрного університету Володимир Ладика. Мої вітання в нашій студії. Вітаю. Володимир Іванович, сьогодні тема нашої розмови одна єдина – Сумський національний аграрний університет. Унікальність, перспективи, ну і, скажімо так, секрети успіху. Ну і, по-перше, я хочу сказати, що дійсно ви ректор унікального вищого навчального закладу. Про СНАУ говорять, що це місто в місті. Є свої закони, є своя інфраструктура. Як скажете, в чому секрет успішності? Бо ніхто не стане заперечувати, що ваш виш успішний. Дякую за хороші вступні слова. Дійсно, ми маємо свою унікальність, навіть серед аграрних вузів є декілька, які розташовані на одному університетському майданчику. І це треба завдячити першому ректору Брюховецькому Івану Миколаївичу, який в далекі-далекі роки все-таки прийняв дуже мудре відповідальне рішення створювати університет за європейським зразком. І за базу був взятий один із французьких університетів, і сьогодні на території 72 гектари, розміщений університет. Зрозуміло, що є досвідні поля, але на 36 гектарах якраз розміщене це місто в місті. І слід сказати, що унікальність відносна. Ми просто законопослушні. Тобто на території вищого навчального закладу не можна палити, не можна розпивати спиртні напої, не можна порушувати закон про тишу. Чим, по суті, ми і відрізняємося від інших міст, міста Суми, але в той же час нам дуже повезло, що ми розташовані, скажімо, в такому унікальному місці, де інфраструктура далі не може розвиватись. Ми оточені, скажімо, зеленою зоною і самі стали великою зеленою зоною, де сьогодні є можливість в університеті створити, по суті, зелену лабораторію. Мені дуже приємно, що сумчани, не тільки ті, що проживають поруч, але і ті, що в центрі міста, в інших мікрорайонах, приїжджають і не просто, скажімо, спостерігають за процесами в університеті, вони дійсно бачать, як зростає те чи інше вид дерева, і в тому числі унікальні метасеквоя японська, скажімо, гінгго-білоба і, можливо, інші. Сакура. Екскурсії водять сакура до вас. Є і екскурсії. Тому я впевнений, що я повинен завдячити нинішньому колективу і тим поколінням фахівців, які за більше ніж 30 років вклали великий внесок у розвиток університету. Тобто секрет успіху в традиціях, в законослухняності і в колективі. А як же студентство? Ну і в студентстві, мабуть, також. Тут хороше запитання чи хороше доповнення. Нам вдалося переконати і Міністерство освіти і науки, і наше аграрне міністерство, що університет не може готувати тільки фахівців аграрних чи сільськогосподарських. Бо ми впливаємо на розвиток всієї території, в тому числі ж і сільської, і несільської. І ми вирішили розпочати підготовку за напрямом садово-паркове господарство. Захист рослин, екологія. Якраз студенти цих факультетів і використовують цю живу лабораторію для свого наукового напряму, навчального самодосконалення, ну і безумовно дорослішення в естетичному такому центрі. Володимир Іванович, ви назвали нову, одну із нових спеціальностей, в принципі, чи є на неї попит? В умовах, скажімо, сьогоднішнього часу. Ми дуже переживали за те, що чи буде попит на садово-паркове господарство, на екологію. Але слід сказати, що Україна в цілому, безумовно, сьогодні страждає, по великому рахунку, від великої розораності землі. Якщо ми збільшимо реальну урожайність хоча б на 10-15%, ми можемо збільшити легені України, тобто ліси, на 5-7% досить легко. Для цього потрібні фахівці. В тому числі в Сумській області дуже велика розораність, крім північних областей. Тому я констатую, що сьогодні жодних проблем і навпаки є значний конкурс на такі спеціальності, які я говорив, і агрономія загальна, і захист рослин, садово-паркове господарство, і екологія. Якщо ми вже заговорили про спеціальності, зараз в Україні триває вступна кампанія. Цього року аграрний університет пропонує абітурієнтам, як завжди, щось нове. Крім того, що ви назвали, є спеціальності з нових, але які вже, скажімо, стали такими затребуваними, потрібними не лише студентству, а взагалі от місту і території.
Ви знаєте, я сам особисто вважаю себе сумчанином, тому що я переїхав сюди на навчання, вступив в 1979 році. І тоді дуже добре, що я приїхав у місто Троянд, воно в мене просто закарбувалося у свідомості. І сьогодні я бачу, що є всі шанси відродити чи цією назвою, чи з іншою назвою наше прекрасне місто. Але одне із питань, яке останнім часом дійсно є проблемним, це забудова, це архітектура, десь комерціалізація навіть цього питання. Тому декілька років підряд ми працювали над тим, щоб підготувати матеріальну базу фахівців за напрямом архітектура. І з великим задоволенням хочу сказати і сумчанам, і жителям інших міст і області, що нам вдалося ліцензувати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр архітектура. Я сподіваюся, що ті фахівці, які сьогодні працюють на цих місцях архітекторами, будуть підвищувати свою кваліфікацію на цій кафедрі, а молоді люди, творчі, з художньою, з творчою думкою обов'язково прийдуть, і ми зробимо місто Суми, як і інші міста області, окрасою нашої України. До речі, про архітекторів, які випускатиме ваш вищий навчальний заклад, у нас є коментар. Давайте послухаємо. До речі, теж архітектора, дуже відомої людини. Будь ласка, увага на екран. Последние 10 лет уже в архитектурной общественности обсуждалась тема создания на базе СНАУ архитектурного факультета. Я думаю, что в конце концов труд и желание, чтобы в Сумах появился именно такой факультет, в общем-то, состоялся. Всегда задают вопрос, а нужен ли он и необходим. Тем более мы понимаем, что в какой-то момент мы аграрный наш университет воспринимаем больше через аграрную политику, аграрные технологии. Я отвечу здесь так. По сути дела, уже более 20 лет существует факультет строительный, который один из известных в Украине, готовит серьезных специалистов. В моей практике творческой, и я вспоминаю 80-е, 90-е годы, когда, по сути дела, в Советском Союзе, в Украине, архитекторы всегда было образование на базе строительных институтов. То есть мы помним КИСИ, ХИСИ, Полтавский инженерно-строительный, который я заканчивал. То есть соединение строителей и архитекторов давало, в общем-то, реальные профессиональные знания, реальную школу. И я иногда подчеркиваю, что в переводе с греческого «архитектор» – старший строитель. Вот, создав такую школу 20-летнюю, наверное, уже университет подумал о том, что давайте создадим старшего строителя среди нашего строительного факультета. Поэтому этот момент очень хорош. Бачите, говорять, что все ж таки вы, как говорят, влучили в яблочко. Да, тому такі спеціальності потрібні. Чому все ж таки СНАУ завжди вважався вишом, який спеціалізувався на грязних спеціальностях? Політика закладу змінюється, я бачу. Це вимога часу, це вимога економії часу, чи взагалі це просто шанс розвиватися, на ваш погляд? Як? Я думаю, що ви практично в своєму запитанні виклали відповідь. Декілька міністрів АПК, по суті, декілька поколінь міністрів весь час ставили перед вищими навчальними закладами одну і ту ж задачу. Не тільки виробити продукцію, її треба переробити, її треба продати, нею треба завоювати зовнішні ринки. Для того, щоб це було, ми повинні готувати не тільки ті, хто виробляє продукцію, а ті, хто й переробляє. Чому ми відкрили факультет харчових технологій і зараз ліцензували навіть рівень громадське харчування? Якщо мова йде про продаж, якщо мова йде про реалізацію, то безумовно в блоці економічному ми маємо сьогодні і рівень фахівців торгівлі, маркетологів, логістиків. Це все є в університеті. І мені приємно говорити про те, що сьогодні ці спеціальності користуються надзвичайним попитом не тільки сумчан, не тільки жителів Сумської області, а й Чернігівської, Полтавської. І навіть тих областей, де є аграрні виші, приїжджають. Чому? Тому що фахівці університету зробили дуже важливий крок на зустріч якості. Ми почали готувати іноземців. Це також одна із політичних установок. Готуючи фахівців іноземних країн практично для наших ринків збуту продукції. Тому ви правильно говорите, це і економіка, але і політика. По великому рахунку, університет сьогодні, я його так в лапках називаю аграрний політех. Чому? Тому що сьогодні практично жодної спеціальності, яка пов'язана з розвитком території, з розвитком переробної галузі або виробництва,
Немає. У нас всі є. Тобто нема дефіциту. І багато із тих, хто вперше приїжджає до вузу, знайомиться, він просто здивований, чому таке розмаїття спеціальності. Наприклад, харчові технології, тільки один аграрний вуз з усієї України готує за спеціальністю харчові технології. Два чи три – архітектура. Тобто ми дійсно унікальні, не говорячи про те, що ми почали підготовку землеупорядників, які надзвичайно важливі сьогодні. І хочу звернутися до телеглядачів. Це одна із вічних професій. Земельні відносини буде до тих пір, поки буде планета Земля. Треба, щоб ці молоді люди приходили до нас, бо в них прекрасна перспектива і кар'єрного зросту, прекрасна перспектива і достатку, тому що це і в бізнесі абсолютно витребувані також ці спеціальності. Володимир Іванович, ну, в принципі, от дивіться, будівельники, архітектори, економісти, екологи – це люди, окрім базової вищої освіти, все ж таки це вузькі спеціалісти. А чи не боїтеся, що вони можуть залишитися, скажімо так, без роботи? Тому що вузька спеціалізація, якось, ну, це треба бути впевненим, що людина знайде собі роботу. Є попит? Чи будуть вони працевлаштовані? Робили такі аналізи? Ми сьогодні маємо певні ризики, як і кожен вуз, тобто ми переживаємо за працевлаштування наших молодих людей. Але ми зробили той крок, мабуть, який також є якоюсь мірою унікальним, бо навіть учора був мені дзвінок із однієї з крупних компаній, яка запитувала мене, чи можуть інші вузи, от, чи рекомендують один із вузів аграрний працювати за прикладом Сумського національного аграрного. Що ми зробили? Ми сьогодні повернулися обличчям до бізнесу. А як не дивно, бізнес повернувся до нас обличчям. Він сказав, ви нам потрібні. Він сказав, приходьте до нас, давайте разом навчати молодих людей і на третьому-четвертому курсі вже пробувати, щоб він відчував свою професію. Навіть у такої вузької спеціалізації? Абсолютно правильно. Бо одна із проблем певних спеціальностей, які претендують на посаду державного службовця – досвід, запис у трудовій книжці. Ми на останньому курсі молодим людям даємо можливість працювати і отримувати запис у цій трудовій книжці. І хочу сказати, хтось може здивуватися, але 75% наших молодих людей залишаються на обраних посадах протягом перших 3 років. Вони можуть змінити місце роботи, але вони не змінюють професію. Я хочу сказати, що в цьому величезна перевага Сумського національного аграрного університету. Але вона виникла не на рівному місці. Ми довго працювали над тим, щоб і аграрний бізнес, і банківська сфера, і будь-які інші галузі прийшли разом з нами до одного висновку. Ми разом повинні готувати молодих людей і разом працевлаштовувати. Неможливо після отримання диплому іти шукати роботу. Це дуже великі ризики. Тому ми знайшли, я думаю, правильну формулу для молодих людей. Наші кореспонденти поспілкувалися з вашими студентами і з'ясувалося, що знання набуті у вашому виші кожен з них використовує по-своєму. Пропоную переглянути наступний відеоматеріал. Я працюю директором кафе «Спорт» і працюю понад 30 років. Але коли відкрився такий факультет в нашому аграрному університеті, то я захотіла підвищити свій науковий рівень. Це мені потрібно для розширення свого бізнесу. Тому що, навчаючись тут, я навчаюсь новим технологіям приготування блюд, зберігання продуктів, також естетичному обслуговуванню. Тут я так би паралельно займалася спортом всі, на протяжении вот это, всіх 5 років учебы. От приїхав недавно із соревнований, виграв чемпіонат міра серед студентів по кікбоксингу. В дальнейшем планую зв'язати свою життя з спортом. Бачите, різні знання, різні спеціалізації, різні напрямки, але я впевнена, мабуть, що у цих молодих людей є дуже успішне майбутнє. І запорука цьому, мабуть, це ж такі базові знання, отримані в вашому виші. А ще є такі спеціальності в Сумському національному аграрному, як юристи і економісти. Спеціальності завжди популярні. Ви готуєте таких фахівців і, в принципі, чому? Чому такі спеціальності, знову ж таки, виникли в аграрному вузі? Також питання, яке має певні історичні корені. В свій час, коли, ну, по суті, були в деякому навіть тупіку питання земельних відносин, то вихід був тільки один – правові питання не вирішуються на селі. І тоді ми почали з підготовки молодших спеціалістів на базі 2 коледжів і нашого університету. Тривалий час ми готували тільки молодших спеціалістів, потім змінилось чинне законодавство. Ми, розуміючи, що на рівень бакалавра треба фахівці, запросили фахівців із Запоріжжя, запросили із Харкова.
Наші місцеві знайшлися професіонали, які прийшли, і в основному практики. І ми сьогодні акцент права переносимо у земельні відносини. Молоді люди, які прийшли з сільської території чи прирівняної селища міського типу тощо, вони набагато легше повертаються на роботу в ту місцевість, звідки вони до нас приїхали на навчання, і безумовно супроводжують всі питання, які пов'язані перш за все з земельними відносинами. Якоюсь мірою наш факультет також унікальний. На початку створення юридичного факультету ми не мали жодного кандидата наук. Сьогодні 10 кандидатів наук, 3 доктори наук, і ще є під цей рік ми запланували ще один захист. Ну, скажімо, таких темпів, я думаю, мало хто мають. І найголовніше, що це прийшли до нас в основному ті, які мають практичний досвід. Щодо економічних спеціальностей, треба відверто сказати, слово «бізнес» його треба просто правильно розшифрувати. Я думаю, йому треба дати синонім «прибуток», «зниження собівартості», «ціна». І якраз наша перевага, що даючи в аграрний сектор або переробку сільськогосподарської продукції, молоді люди, які навчались в університеті, вони розуміють головне – це технологічні процеси, які під час виробництва відбуваються. Тобто вони можуть впливати на собівартість, розуміючи саму суть процесів, затратних механізмів, скажімо, зниження можливого рівня рентабельності, підвищення рівня рентабельності, зниження, скажімо, витратного механізму. Тому я впевнений, що робота не тільки з аграрним сектором, а і банківським сектором. Мережа, наприклад, колишнього Ощадбанку Радянського Союзу, він сьогодні також Ощадбанк України, вона розташована на сільських територіях. І безумовно, величезний попит сьогодні на молодих людей, які повернуться і швидко адаптуються. Ми розуміємо, що не просто людині міській приїхати в населений пункт сільського, скажімо там, типу, і адаптуватись. Тому ми, розуміючи свою соціальну місію, якраз розвиваємо ці спеціальності. Ну, в принципі, знаєте, глядачі можуть сказати, як ректор, ви можете говорити все, що завгодно, але, в принципі, що стосується економістів, я пропоную переглянути наступний наш відеоматеріал, невеличкий коментар з приводу того, яких фахівців потребує сьогодні той же банківський сектор і, взагалі, як відгукуються про ваших студентів, їх на майбутнє работодавцы. Увага на экран. На сегодняшний день очень важно для меня, как практика, чтобы приходили студенты уже подготовленными и могли сразу производить продажу банковских продуктов. Потому что сегодня банковская система очень быстро развивается. И новые технологии, и новое программное обеспечение – и новые банковские продукты. Поэтому для того, чтобы быстрее адаптироваться, я пришел в аграрный университет и как бы начал преподавать на экономическом факультете. Преподаю я и бухгалтерам, и менеджерам, и маркетологам. Для того, чтобы этих людей можно было подготовить. На сегодняшний день они проходят с удовольствием практику и в сельской местности, проходят практику и в районных центрах, и в городе Сумы. Студенты устраиваются сразу после окончания аграрного университета. У нас уже более 30 студентов за это время устроились в Ощадный банк. И они прекрасно зарекомендовали себя хорошими специалистами, которые и строят и карьеру, и зарабатывают деньги, и удовлетворяют потребности клиентов. И за это им клиенты наши очень благодарны. Как выходит, бачите, все с работой, все, кто хочет працювати, да, ті, хто мають гарну освіту, працевлаштовуються. А ви вже сьогодні сказали декілька от таких тез, там доктори наук, є люди, якими ви пишаєтесь, є випускники, якими ви пишаєтеся. Можливо, за останні роки от по новим спеціальностям є якісь такі надбання, які от є гордістю вашого університету? Відверто треба сказати, що практично кожен напрям має свою специфіку і унікальність. І говорячи про надбання, слід сказати, можливо, трошки в іншому аспекті. Готуючи сьогодні освітньо-кваліфікаційний рівень магістр, ми орієнтуємо молодих людей на розвиток творчості. І безумовно, наші студенти є переможцями конкурсів і регіональних, і загальнодержавних. І в основному це якраз ті молоді люди, які пов'язують своє майбутнє із творчим розвитком. Хоча, хоч я хочу всім нагадати, що все-таки на вуз треба дивитися під кутом його завдань.
Наприклад, Сумський національний аграрний університет – це університет, але прикладних наук. Слід зорієнтувати також телеглядачів, що у всьому світі університети розділяються на прикладні та, так би мовити, фундаментальні. Де більше науки, де більше теоретичних розробок. Ми зорієнтовані при підготовці бакалавра все-таки на практиків. А от підготовка магістрів – це творчість. І я впевнений, що найближчим часом наші прізвища наших випускників, обличчя обов'язково з'явиться. Слід сказати, що особливою гордістю нас є це виведені сорти картоплі, сорти соняшнику, це технології збереження металу, скажімо, в процесі виробництва тієї чи іншої продукції, тобто ріжучі елементи і таке інше. Ну і декілька інших напрямків, вони безумовно суто аграрні в основному, але слід сказати, що наші доктори захищаються по таких напрямках, як розвиток сільських територій, ландшафтний дизайн, екологія. На мою думку, ми маємо сьогодні шанс, і я впевнений, що і місто Суми, і міста обласного підпорядкування, і селища, села мають можливість з фахівцями університету розробити генеральні плани, наповнити їх якраз зеленими зонами, спланувати розвиток. На жаль, далеко не всі сьогодні населені пункти мають реальні плани розвитку, які поступово там перетворюють село чи селище в хороший куточок для проживання. В принципі, всі йдуть за течією. А все ж таки, які можливості, на ваш погляд, дасть вашому вищому навчальному закладу новий закон про вищу освіту? Чи можливо вже розвиватися далі нікуди? Ну, я хочу сказати, що мені як ректору дуже приємно, що все-таки цей закон пройшов Верховну Раду. Ми сподіваємося, що найближчим часом підпише його і президент України, бо тільки після того він буде оприлюднений, через місяць введений в дію. Я думаю, що він позитивно вплине на наш розвиток. Там дійсно в тому варіанті, який ми сьогодні читаємо, дуже серйозні зміни. І перш за все, фактично цим законом ми прирівнюємо нашого студента до європейського студента. Тобто нам набагато легше буде здійснювати мобільність студентів, навчати у нас іноземців. Наші студенти можуть навчатись за кордоном, дещо змінюється. Скажімо, отримання дипломів вищої кваліфікації, тобто кандидат наук стає PhD, тобто доктор філософії, воно змінює, безумовно, більше психологічне сприйняття наших, скажімо, випускників чи наших спеціалістів. Але в цьому і проблема. Коли приїжджаєш до Європи, ти кажеш, кандидат наук, треба ще розшифрувати, що це таке. Тому це правильно. Крім того, там серйозні елементи економічної самостійності, пов'язані з використанням коштів спеціального фонду. Я думаю, це позитивно. І в цілому він оновлений, він набагато демократичніший. Я думаю, що ректорам не страшно, що там тільки два терміни можна перебувати на посаді. Я, наприклад, цьому дуже радий, тому що, вивчаючи європейський досвід, він якраз позитивно впливає на розвиток університетів, коли... Нова кров приходить, да, як кажуть. Прилиття, як кажуть, нових думок. В цілому, я вважаю, що він позитивний, і мені б дуже хотілося, щоб він скоріше був, скажімо, підписаний і введений в дію. Володимир Іванович, ви дуже багато подорожуєте і знаєте, чим живуть ваші колеги за кордоном. І, в принципі, є десь приклад того, щоб виш, який базується на певній території, робив якийсь свій певний внесок завдяки тій базі, що мають, тим знанням, які є. Тобто, робив, мабуть, свою якусь таку вклад, якийсь свій в те, що територія розвивається. Є такі приклади? Є приклади, але ми повинні трошки відрізнити, наприклад, університети Сполучених Штатів Америки, Канади, які дуже багатофункціональні. Там дуже мало суто аграрних університетів, це, як правило, аграрні коледжі у складі мега-університетів. Ближче до нас, безумовно, європейські університети, якраз досвід розвитку, наприклад, Краківського університету, Варшавського університету, з яким ми співпрацюємо, Ольштина, у нас дуже тісні зв'язки з Ольштином, а також німецькими університетами Хохенхайм, Нюртінген, Вайнштефан. Якраз вони десь приблизно цю місію несуть, вони знаходяться також в містах. І як вони допомагають місту своєму? Так от в чому питання? Навіть дивно, що
наприклад, університет Вайнштефан сам виробляє молоко, виробляє, ну, може, не зовсім коректно про це говорити, але виробляє пиво, але це Баварія, виробляє соки, концентрати. Все це йде під брендом університету і продається в тому місці, де воно, скажімо, де знаходиться. Але найголовніше, ландшафтний дизайн цих університетів, він нерозривно пов'язаний з містом. І вони переносяться. Я сьогодні, моя розова мрія, щоб все-таки переважна більшість шкіл, особливо які прилягають до університету, поступово, ну, перетворювались в якихось позиціях і були схожі на наш університет. Ми тісно співпрацюємо з першою школою, допомагаємо в ландшафтному дизайні. Я вірю в те, що і інші вищі школи зможуть, і школи просто з нами співпрацювати. До речі, хочу запропонувати зараз послухати думку фахівців стосовно того, чим потрібно це робити, чи може, скажімо, заклад робити зелену промоцію на території. Увага на екран. Підготовка фахівців для роботи в лісовому господарстві є для нас ключовою. Раніше, щоб оволодіти лісовою професією, абітурієнти їхали до інших областей, менш ресурсних, такі як Харківська область, Полтавська область. Але із відкриттям у Національному аграрному університеті напрямку лісове та садово-паркове господарство ситуація докорінно змінилася. У чому виграють спеціалісти, коли поступають до Національного аграрного університету? По-перше, це практичність. Адже освіту можна отримати, не виїжджаючи за межі Сумської області. І це відчули на собі як студенти очної, так і заочної форми навчання. По-друге, практику студенти проходять у тих лісорослинних зонах, де вони будуть працювати. І це професійно дуже важливо. Що стосується території, то, як ми бачимо, що тут створений дендропарк, де налічується майже 200 порід екзотів. Це породи, які непритаманні даній лісорослинній території. І саме головне, що за цією територією доглядають ті студенти, які пізніше прийдуть працювати на виробництві. Тобто виходить, що на теренах України Суми могли б стати чи не єдиним обласним центром, де одних з провідних вишів на практиці робить зелену промоцію. Ви б взялися за цю справу? От ваш вищий навчальний заклад. Ви знаєте, якоюсь мірою ми це вже робимо. Бо так склалося, що навколо університету знаходяться два дитячих садки, яким ми допомагаємо. Будинок малюка, якому ми допомагаємо, перша школа. Зараз активно в районі університету будується компанія Федорченка. І от я вже відчуваю, що найближчим часом ми зробимо єдину велику паркову зону, де буде комфортно і студентам, і ті, хто проживають у будинках. Ну, ви знаєте, що сьогодні ввечері дуже складно, скажімо, пройти по університету, не привітавшись, скажімо, з кимсь, от, хто там проживає. Але з іншого боку, моя пропозиція сьогодні і міській владі, це в письмовому вигляді я виклав. Я все-таки хотів би, щоб у нас була програма розвитку, спільного розвитку міста Суми. Жодного, скажімо там, комерційного навантаження тут немає. Тут тільки естетичне навантаження, і мені буде дуже приємно, коли викладачі, студенти, особливо факультету садово-паркового господарства, спеціальності екології, сьогодні будуть активними учасниками і практичними впроваджувачами, ну, будемо так говорити, те, що я говорив на початку, відродження міста Троянд. Це може бути місто орхідей, це може бути тюльпанів. Місто тюльпанів. Мені Хризантем, ще чого. І да? Треба сказати, що сьогодні люди, які приїжджають із інших міст, якоюсь мірою приємно здивовані, що отакий, начебто, не дуже великий обласний центр, але так виглядає охайно і приємно знаходитись в самому місті. Як реально перенести ваші знання, ваші вміння вашого вузу, тому що ваші є спеціалісти різних профілів, в наші реалії міські? Є якийсь проєкт? Щось? Ну, скажімо так, ми вже співпрацюємо з міською владою, ми розробляли проєкт парку Веретенівський. І найголовніше, я хочу звернутися до сумчан, ми, я думаю, виграємо всі, якщо студенти, в тому числі з міста Суми, прийдуть перше на навчання. Тобто вони ж випускники сумських шкіл. І нам буде дуже легко робити цей зворотній зв'язок до тієї школи, в якій навчався наш студент. Це перше. А друге, я впевнений, що ми зініціюємо
можливо, нараду, можливо, якийсь семінар на території університету з запрошенням директорів шкіл, директорів технікумів, можливо, інших інституцій, перш за все, навчального спрямування, де запропонуємо, ну, скажімо, свої послуги методичного більше характеру, маючи й теплиці, ми можемо готувати посадковий матеріал. І я впевнений, що ми це зробимо найближчим часом і наступною весною. Дуже сподіваюся, що почнемо реалізовувати цей прекрасний проєкт для міста Суми. Ну і якщо говорять, звичайно, що прогнози річ невдячні, але все ж таки, якщо помріяти, чи можуть на майбутнє Суми стати пілотним проєктом в реалізації подібних програм по всіх регіонах України? По силах? Я думаю, що це абсолютно по силах. Ну, треба говорити відверто, що слава Богу, що в Сумах ще є де робити ці пілотні проєкти, і Суми можуть стати хорошим пілотним проєктом, тому що залишилися ще зелені зони, які треба, безумовно, зробити дуже функціональними, для того, щоб там і мала дитина, скажімо там, дошкільного віку, і школяр, і дорослий, і пенсіонер знайшли собі місце для відпочинку, і естетичного, і фізичного, щоб це було свіже повітря. Мені здається, що маючи такий величезний потенціал міста Суми, це місто студентів, разом з спільною студентською громадою, я впевнений, що у нас є прекрасні перспективи перетворити Суми у місто квітів. Що готові для цього зробити? Ми готові надати всю необхідну методичну допомогу, надати, ну скажімо, закріпити своїх студентів, викладачів за навчальними закладами і проводити цю роботу спочатку теоретично, а вже із цієї осені можна вже розпочинати із формування зелених зон. Якої підтримки потребуєте? Чи самі впораєте? Я думаю, що по великому рахунку ми можемо мати і прямі контакти зі школами, але ми сподіваємось на Сумську міську раду, хоча я звертаюсь і до інших міських рад, перш за все, міст обласного підпорядкування. Ми можемо сьогодні співпрацювати, тому що ми маємо уроженців ваших міст, які могли б допомагати вже безпосередньо, скажімо, в тому місці, звідки вони приїхали на навчання. Тому в майбутньому, я вже гадаю, дуже скоро ми зможемо побачити зелене, прекрасне місто мрії кожного його мешканця, якщо не помиляюся. А дякуємо вам за розмову, за відверті питання. А нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні гостем студії телеканалу АТВ був ректор Сумського національного аграрного університету Володимир Ладика. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з нашим телеканалом, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.